МНС у черговий раз нагадує о правилах безпеки. Сьогодні у Гомелі стартує акція під назвою «Не пропалювай своє життя». Врятувальники будуть роздавати листовки і пам'ятки у громадському транспорті і на припинках. Пройдуть зустрічі у організаціях і на підприємствах. У кінці місяця у кожному районі обласного центру організують тематичне свято. Задача профілактичних мероприємств – попереджувати пожари і головні випадки гибелі на їх людей.